Кабінетну фізкультуру змушені освоювати черкаські учні. П'ятий рік у третій школі чекають на ремонт спортивної зали. Поки владці шукають гроші, вчителі фізкультури креативлять, як можуть. Освоюють кабінетну гімнастику, навчають історію спорту та влаштовують віртуальні змагання. Олена Берестенко далі. Вихідне положення. Руки на поясі. Так, математичний клас перетворюється на імпровізовану спортивну залу. Програма «Максимум» тут – зарядка. Вже п'ятий рік місцеві учні обділені. Учителі фізкультури змушені креативить. Починається фізична культура з такої теми, як Олімпійські ігри, де ми проводимо бесіди, проводимо різні конкурси, а також невеличкі змагання. А ще грають у шахи, читають книги і просто спілкуються. Такий формат давно набрид учням. В'ячеслав мріє про повноцінні уроки. Люблю грати в футбол та баскетбол. Поки учні опановують теоретичні курси з історії спорту, адміністрація школи на практиці освоює курси виживання. Директор каже, п'ятий рік ніяк не виб'ють грошей на ремонт. Планів тут на більш ніж півмільйона гривень. Всі комунікації будуть замінені, зроблені душові кімнати будуть, відповідно, душові кімнати будуть зроблені, замінені вікна, тому що вони вже і зносилися. Наразі ж у залі ремонтний хаос. Нога будівельників тут ступає зрідка. Освоїли тут лише перший транш – 50 тисяч гривень. Решту грошей заклали у програму соціально-економічного розвитку міста. Її мають ухвалити на найближчій сесії міськради. Передбачено фінансування в розмірі 690 тисяч гривень. За умови надання фінансування в повному обсязі, роботи планується виконати протягом 5 місяців. У школі сподіваються, цього бюджетного року їм таки пощастить, бо від кабінетної фізкультури дітей не врятує і спортивний майданчик на вулиці. Той теж аж кричить про ремонт. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, Вікка, новини.